Привіт-привіт усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь найкращу дитячу програму «Теревеньки». У студії для вас працюю я, Харик Софія. Та я, Саган Костя. І у сьогоднішньому випуску на вас чекає велика і важлива політика. І це справді так, бо мова піде про молодіжну політику та професію державного службовця. Нашим юним колегам вдалося поспілкуватись з заступником міністра молоді та спорту України Олександром Яремою. Так, якщо хочете працювати у високих київських кабінетах, слухайте наш ефір дуже уважно. Привіт-привіт! Радимо відкрити ще одну нову цікаву професію. Якщо ви задумались над кар'єрою службовця, то залишайтеся з нами. Олександре Йосиповичу, що входить у ваші обов'язки? Привіт, я заступник міністра, і в мої обов'язки входить питання молодіжної політики. Що це значить? Це значить, щоб в молоді з'являлися молодіжні простори, молодіжні центри, ми над цим працюємо, щоб були підтримані різні цікаві програми, різні заходи, які проводять дитячі молодіжні організації, для того, щоб молодь мала можливість розвиватися, займатися чимось цікавим і, відповідно, отримувати якісь нові знання, які дуже важливі і необхідні. Спостерігаючи за вашими соціальними мережами, видно, що ваш шалений графік, де берете сили і як все справляєтесь? Сили беру, перш за все, в спілкуванні, тому що дуже цікаво спілкуватися з молоддю, дуже цікаво бачити, як Україна змінюється, як з'являється дуже багато нових цікавих ініціатив. Ну і від цього отримуєш задоволення, тому що дійсно це дуже важливо. Це наша країна, і дуже класно, коли от щось таке нове з'являється, якісь нові проекти, нові центри молодіжні. І це надихає і підтримує, і додає можливість далі розвиватися, ще більш енергійно рухатися. Четвертий сезон програми «Теревенькі» присвячений професіям. І до вас наше традиційне запитання. Які предмети потрібно добре вчити у школі, щоб бути заступником міністра? Дуже хороше і дуже правильне запитання. Чому? Тому що я би не ставив його таким чином, що треба вчити, щоб стати заступником міністра. А що треба вчити, щоб стати успішною людиною? Точно треба вчити мови. Це дуже важливо. Бо зараз, якщо ти не знаєш якихось іноземних мов, ти не можеш бачити і знати, і відчувати, що відбувається в інших країнах, в різних сферах. Дуже важливо вчити програмування. Тому що зараз фактично всі професії будуть пов'язані найближчим часом з програмуванням. Треба вчитись мати знання, але дуже важливо мати навички. Треба вміти бути лідером, треба вміти працювати в команді і треба мати можливість змінюватися відповідно до певних викликів, які є. Тобто бути готовим змінювати професію, змінювати напрямок роботи, тому що дуже швидко це буде змінюватися. І ми зараз бачимо, що багато професій, які були традиційними, їх уже немає. З'являються нові. Тобто треба вміти швидко реагувати на ті виклики, які є. Як ви оцінюєте розвиток молодіжної політики і молодіжних рухів в Івано-Франківську і в області? Є різні і ініціативи дуже цікаві. Ми проводимо конкурс такий щорічний на кращі практики молодіжної роботи. І одна з організацій, власне, з Франківщини, «Аркан Стихі», стала переможцем в цьому конкурсі. Дуже цікаво, що на Франківщині з'явилося одне з небагатьох друкованих видань, яке описує і говорить про молодь, про проблеми молоді, «Репост», яке відоме зараз в усій Україні. З'являються дуже цікаві ініціативи, зокрема, з ідеї створення молодіжних просторів. Тому дуже важливо, щоб ця тенденція, ця динаміка зберігалася, для того, щоб молоді люди вірили в те, що вони можуть це зробити, для того, щоб влада підтримувала ці ініціативи. Тому я, власне, для цього і спілкуємося і з молодими людьми, і з представниками влади, для того, щоб ця співпраця розвивалася. Чи потрібні вам у міністерстві такі молоді, активні журналісти, як ми? Що для цього потрібно? Треба написати, можна це зробити в соціальних мережах і сказати, що ви хочете прийти до нас. Ми дуже відкриті, ми запрошуємо і молодих людей, і дітей, і підлітків для того, щоб більше розповідати, чим ми займаємось. Тобто ми готові розказати і поділитися цим досвідом і цими і нашими ідеями. А вам, якщо ви хочете працювати, треба повчитися. Ще
трошки, стати трохи дорослішою, і ми запрошуємо вас на роботу в міністерство. Дякую, ви мужньо витримали усі наші запитання. Бажаємо вам комфортного перебування в Івано-Франківську. І вам щиро дякуємо. Мені завжди комфортно в Івано-Франківську. Бажаю вам розвитку, великих успіхів і стати зірками телеекранів. Ну, а ви, дорогі глядачі, якщо хочете стати слугою народу, то допомагайте рідним і друзям. І дивіться нашу програму «Теревеньки». До нових зустрічей. Па-па! Ну все, будемо планувати візит до столиці у гості до пана Яреми. А якщо ви хочете доєднатися до нашої команди, пишіть нам на сторінці «Теревеньки» у Фейсбуці, яку прямо зараз бачите на екрані. Та ми ще зовсім не прощаємося з вами, бо маємо ще один цікавий сюжет. Так-так, про посадових осіб, які працюють у міській раді та безпосередньо тут, на місці, реалізовують молодіжну політику. Давайте дивитися разом. Привіт-привіт! Ми справді вирішили дізнатися, хто ж у нашому місті реалізовує у життя цікаві молодіжні проекти. Найти тих людей було зовсім не складно, адже вони постійно присутні на різних акціях, концертах, флешмобах, дають інтерв'ю та мотивують молодих людей бути активними. А насправді це тільки вершина айсбергу, яка всім помітна. Давайте дізнаємося, чим насправді чиновники займаються у цих кабінетах. Ходімо і з'ясуємо це прямо зараз. Скажіть, будь ласка, чим займається ваш департамент? Департамент молодіжної політики та спорту має різноманітні напрямки своєї роботи. Зокрема, це робота з молоддю, яким займається відділ молодіжної політики. Це відділ спорту, який виключно займається питаннями фізичної культури та спорту в нашому місці. Це відділ сім'ї та гендерної політики, який займається сім'ями міста Івано-Франківська, зокрема, сім'ями з пільгових категорій. І також фінансово-господарський відділ, який займається власне роботою по фінансуванню нашого департаменту. Якщо говорити про кожен з відділів, то кожен з відділів має свою програму роботи впродовж року, має свій календарний план, і в відповідності до посадових обов'язків колеги з кожного відділу виконують свої функціональні обов'язки. Якщо ми зараз закцентуємо увагу на відділ молодіжної політики, то хочемо зазначити наступну річ, що в нашому місті є декілька десятків молодіжних організацій, в тому числі і дитячих організацій, з якими ми співпрацюємо і намагаємося разом з ними реалізовувати ті потреби молоді, які на сьогоднішній день є самими такими актуальними. Це один з напрямків. Також наш департамент відповідно до фінансування кожного року проводить весною таку грантову програму по наданню фінансової підтримки молодіжним громадським організаціям для реалізації їх проєктів. Ольга Володимирівна, розкажіть, будь ласка, що входить у ваші обов'язки? В першу чергу, це, звичайно, наш відділ молодіжної політики сприяє ініціативам громадських організацій. І для того, щоб їхня діяльність була по максимуму така результативна. Також, безперечно, роботою нашого відділу важливою є це популяризація здорового способу життя, щоб наша молодь була активна, здорова, ми залучаємо до різних заходів. Також це національно-патріотичне виховання молоді, це є підтримка творчих ініціатив молоді. Це так само конкурс проєктів, які ми проводимо для того, щоб наша молодь могла реалізувати все те, всі свої такі якісь ініціативні творчі ідеї, які не тільки просто як проходять як в рамках якихось заходів, а для того, щоб дійсно от корисні проекти. Ми їх підтримуємо і так само, щоб їхні ініціативи були корисні і для мешканців нашого міста. Наш четвертий сезон програми «Теревеньок» присвячений професіям. Розкажіть, будь ласка, які предмети
читати потрібно в школі добре вивчати, щоб стати успішним працівником міської ради. Одна наша така громадська організація, яка називається «Консалтингові технології», реалізовує успішний проект за нашої підтримки, який називається «Обери професію правильно». І в рамках цього проекту ми відвідуємо школи і розповідаємо про свої професії. І в одній зі шкіл я була, і мені задавали таке питання. Тому, насправді я не можу знайти однозначної відповіді, адже кожен предмет, він впливає і зачіпає якісь певні сторони життя людини. Тому, звичайно, в першу чергу, це, мабуть, для того, щоб працювати, це потрібно знати добре правознавство, це треба вміти писати документи, це так само треба знати математику, звичайно, українську мову. Тобто однозначно відповіді на це не можу дати. Я добре вчилася в школі, я цим пишаюся, і я впевнена, що кожен предмет, він є надзвичайно важливим. Ви казали, що сприяєте молодіжним громадським організаціям. Якщо в мене є якась ідея, якими мають бути мої наступні кроки на шляху до втілення? В першу чергу, обов'язково треба бути членом якоїсь молодіжної активної громадської організації. Тому раджу всім молодим креативним особам, людям вступати в молодіжні громадські організації. А в другу чергу, як тільки ви стаєте членом громадської організації, автоматично ваша громадська організація може звернутися до нашого департаменту, до міської ради з листом про підтримку їхнього того чи іншого проєкту. Також громадська організація зі своїм якимось цікавою ідеєю, своїм заходом може подати документи і взяти участь в конкурсі проєктів, де є фінансова підтримка організації для реалізації даного заходу. Але в загальному, як тільки громадська організація приходить, ми даємо всі зразки листів, як треба, пояснюємо, що для цього потрібно зробити, тому в цьому немає жодних бюрократичних і дуже таких важких дій, просто треба бути членом організації. А далі ми вам все скажемо, якщо ваша ідея дійсно буде дуже креативна, ми її, звичайно, підтримуємо. Ви щойно говорили про якийсь конкурс проєктів. Коли він відбувається, як взяти на ньому участь, як підготуватися? Щороку відбувається, проходить конкурс проєктів. Участь в ньому взяти дуже легко. Він проходить зазвичай весною. Тому, наприклад, від зараз є багато часу достатньо, щоб підготуватися. Участь взяти просто, це пишеться заява. І є спеціальна форма, яку ми, звичайно, розсилаємо. Ми робимо оголошення в газеті, ми робимо оголошення на офіційному сайті міста, на офіційній сторінці департаменту в Фейсбуці, де є абсолютно всі документи. Дуже все просто заповнити форму, там не йде опис проєкту, очікуване фінансування. І якщо потім проходить комісія, і за результатами рішення комісії ви отримуєте ту чи іншу суму для реалізації вашого проєкту. Ольга Володимирівна, велике дякую за спілкування. Бажаємо вам великих перемог. А вам, наші дорогі глядачі, ми бажаємо пізнавати себе і світ професій. Та завжди дивіться найкращу дитячу програму «Теревеньки». До нових випусків. Па-па! Ось так разом із «Теревеньками» ми відкрили для себе двері у світ державної служби. Та прийшов час прощатися. А ми бажаємо вам знайти своє місце у світі професій та не згубити свою індивідуальність. І, звісно, заходити на нашу сторінку у Фейсбуці і лайкати наші фото, бо ми стараємося для вас. До нових випусків! Па-па!